Ну і далі продовжуємо наш марафон «Незламна країна» про всі важливі події і процеси останнього часу, зокрема цього 352-го дня нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. Зараз до нас долучиться Антон Дробович, це голова Українського інституту національної пам'яті. Будемо говорити про оборону власної нашої української ідентичності. Мої вітання, пане Антоне. Добрий вечір. Чуємо вас добре, бачимо. Отже, якщо минулого місяця ми тішилися декомунізації і деколонізації Одеси, коли там нарешті перестала бути Катерина, то тепер от зі столиці добрі новини. Столиця позбавляється радянських пам'ятників. Вчора прибрали Ватутіна, до того Чкалова. Хто там на черзі? Ну, судячи з рішень, які опрацьовує Київська міська рада і наша комісія, яка при Міністерстві культури діє по подоланню наслідків русифікації та імперського впливу, то це має бути Пушкін і пам'ятник Пушкіна, і пам'ятник Щорс, що, власне, більш навіть принципово. 31 перейменування відбулося рішенням Київради, от буквально найсвіжішим. Як вважаєте, ну, по-перше, чи задовільняють вас те, як перейменовують, а по-друге, чи достатні темпи оцієї декомунізації станом на цей момент? Ну, звісно, багато людей, хто є експертами, відзначають, що ці всі речі потрібно було зробити в 90-ті, максимум 2000-ні, що це запізнілі рішення, але, в принципі, це питання тонке і делікатне, тому тут, знаєте, той темп, який могло, який наше суспільство могло собі це дозволити, в силу, що багато дуже протиріч, багато людей з таким радянським світоглядом, тому, власне, це процес, якщо ми хочемо еволюційно і надійно, то це не може бути швидко. От. Що стосується конкретно цього пакету перейменувань, то, насправді, воно одне з найкращих. В чому, в якому плані, що там дійсно працювали експерти з топоніміки, з історії міста, більшість найменувань з цих 30 вони повертають назви, які притаманні київським районам. Вони повторюють, наприклад, от Площа Перемоги колишня, яка насправді не так довго в історичному плані була Площа Перемоги, вона десь в проспект Перемоги в 80-х роках, в середині 80-х був найменований так. А до того, наприклад, це знаменитий київський Євбас, там, де була Галицька синагога, і тому Галицька площа – це цілком логічно і притаманно Києву. І таких, до речі, найменувань дуже багато з цього пакету 30. Тому я вважаю, що це один з найкращих прикладів, якраз коли питомі назви спільноти, яким деяким з яких по декілька сотень років повертаються на мапу Києва. Пане Антоне, а що думаєте щодо ініціативи перейменувати Повітроплотський проспект? Ті, хто пропонують це зробити, аргументуються тим, що фактично це прославляння того самого повітряного флоту, який бомбардує нині Україну. Ну, насправді там питання складніше, тому що конкретно повітрофлотська назва, вона не містить ніяких таких конотацій. Звісно, при перейменуванні воно мало прославляти Червоний авіафлот, але наскільки, ну, це не є ні прямо і досить відскладено, опосередковано, пов'язано з, власне, з конкретно з російським, так взагалі не пов'язано. Тому, насправді, тут, як експерти в топонімічній комісії вирішили, там хороша, плідна така дискусія, так, іскрить добряче, і це добре, що вона є. От як експерти вирішать, то так буде і коректно. В принципі, з точки зору ні закону про декомунізацію, ні навіть логіці, власне, цього повернення історії історичних назв це не суперечить. Тобто, якщо там буде достатньо обґрунтовано, то можна і залишити, але якщо буде достатньо аргументів і пояснень, чому варто перейменувати, то добре. Інша річ, що частина людей критикують бажання назвати це на честь певних політичних партій, абревіатур політичних партій. Ну, але тут вже треба дискутувати, чи це так, чи не так. Європейського Союзу, наскільки я бачила, пропонується варіант. Чи так, там вже якось хтось інший щось знайшов, інші якісь підстави? Ну, ви ж розумієте, що
оскільки це частина депутатів з фракції «Європейська солідарність» це пропонувала і за це виступає, то, звісно, хтось угледів в цьому абревіатуру ЄС, як «Європейська солідарність». Ну і, як ви розумієте, наше вічно іскряще суспільство, воно вбачає в цьому конотації. Тому, насправді, це має нормально бути віддискутовано, хай всі висловлять свої аргументи, наведуть у кого краще історична логіка в цьому питанні, і там переможе рішення, ну просто рішення здорового глузду. Бо ми сильні якраз тим, що ми вміємо власне пройти через ці процедури діалогічні, які по суті є демократичними. То хай так і буде. Якщо вже продовжувати тему топоніміки і готовності до зміни, а точніше до повернення до витоків у назвах наших і вулиць, і загалом населених пунктів, результати опитування далі до вашої уваги. Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва опитав щодо цього українців, що вони з цього приводу думають. Більшість українців, 59%, підтримують перейменування топонімів, назви яких пов'язані із РФ, СРСР, Російською імперією. І от якщо подивитися, то виділяється трішечки південний наш регіон, де противників перейменування більше, ніж прихильників. От, пане Антоне, як ви пояснюєте от те, що південь виявився таким чи то інертним, чи то, не знаю, можливо, якісь інші причини, навіть не схід, а саме південний регіон? Ну, мені здається, що перш за все проблема в тому, що там не стільки навіть противників багато. Якщо подивитись, там чи не найбільше тих, кому байдуже. Оце, або кому важко відповісти. Uh-huh. Оце дуже тривожна річ. Тому що насправді, якщо за уми цих людей, тих, хто сумнівається, і треба боротися. Бо якщо вони додадуться до прихильників, то навіть буде більше, ніж в інших регіонах. Очевидно, що це пов'язано з комунікаційними проблемами. Що належним чином ні держава, ні, можливо, органи місцевого самоврядування не відкомунікували цей процес, не пояснили, чому варто позбуватися тоталітарних символів, чому варто позбуватися назв, які, ну, фактично присвоєні з якимись імперськими конотаціями. Бо це складна тема, це не так легко пояснювати. Якщо на півночі і, наприклад, на сході, де велися активні бої, знаєте, це знання і це розуміння, на жаль, прийшло з великою кров'ю, то на півдні воно тільки от ми бачимо, що зараз це розуміння визріває. Там насправді дуже цікаво, яка буде ситуація там після замірів у Херсоні, бо, наприклад, у нас є великий цей макрорегіон Південь. Але мені цікаво, яка різниця, наприклад, між Херсоном, який був звільнений, який побачив російську окупацію, і Одесою, яка, слава Богу, захисники відстояли, і дай Боже, щоб Одеса більше не була такою загроженою. І ще один результат цього опитування, питання було наступним. Чи вплинув напад Росії на Україну на ваше бачення радянського минулого? І результати наступні. Вплинув, і скоріше так, вплинув 52, ну майже 53%, а от 34,6, ну тобто третина опитаних, кажуть ні, не вплинув ніяк. Тобто, як сприймали Радянський Союз, Російську імперію і РФ сучасно, так і сприймають навіть після року повномасштабного вторгнення. Ну і все одно важко розібратися майже 13% громадян. Про що говорять такі цифри? Звісно, 53% надихають, але 35% тривожать. Ну, насправді не тривожать. Можливо, з тих 35%, на яких не вплинули, лежать люди, які категорично засуджували Радянський Союз і до цього нападу. Mm-hmm. І цей напад нічого не змінив, бо вони mm-hmm. так само його засуджують. Тому це цікава цифра, тому що вони говорять, що якраз мені здається, що ці 52% говорять про те, що в них, скоріш за все, перебувала величезна група людей, які могли певні ілюзії мати про Радянський Союз. І от якраз їх ці ілюзії розвінчали. Тому, можливо, якраз люди, велика частина суспільства, там, я не знаю, скільки вона складає, яка не сумнівала, що Радянський Союз – кривава імперія, якраз то і лежать в тих, хто не змінив думку.
І ще, пане Антоне, знову ж таки до вас, як до голови Інституту національної пам'яті, я не можу не поставити запитання, що ви думаєте з приводу рішення уряду виключити історію України як обов'язкову дисципліну для складання мультипредметного тесту. Уряд так вирішив, Міносвіти так запропонувала, має свої аргументи. Водночас остаточне рішення парламентом ще не ухвалено, відправлено на доопрацювання, ну і от тиждень депутатів є для того, щоб внести зміни або не внести зміни. Як ви до цього ставитесь? Історія України от в нинішньому контексті чи є обов'язковою, чи можна і залишити, як є? Ну, насправді для мене це було дуже дивне рішення, і я, звісно, його не підтримую. Вважаю, що історія України має бути в міждисциплінарному тесті, мультидисциплінарному або в ЗНО. І більше того, у нас є рішення президента пов'язане з впровадженням Дня Державності. Є цілий ряд заяв, присвячений 30-літтю Незалежності. І навіть є ініціативи підтримання уряду про посилення історичного компоненту не тільки в школі і вивченні історії, але й, наприклад, при складанні іспиту на громадянство і, наприклад, цілком ми опрацьовували тему включення обов'язкового іспиту з історії України, історії державності при подачі людини на державну службу. Тому це рішення для мене, наприклад, дивне. Воно суперечить попереднім рішенням і уряду, і позиціям, які озвучував президент. Тому я думаю, наш інститут, якщо говорити так категорично, не підтримається. Але от як ви, ну, для себе пояснюєте позицію Міністерства науки і освіти? Ну, вони кажуть, що, мовляв, в умовах нинішніх воєнного стану, неймовірного стресу, учням, абітурієнтам, ну, трішки зменшити цей стрес, зменшивши кількість обов'язкових дисциплін, лишивши при цьому математику, яка теж, ну, не менш стресова. Як ви, ну, розцінюєте таке от рішення Міністерства освіти і науки? Це нерозуміння чи, ну, нерозуміння важливості цієї дисципліни, навіть попри рік просто відкритої війни, чи щось більше? Ну, я противник, знаєте, конкуренції дисциплін, тому що всі насправді важливі, і математика, і історія. Але очевидно, що в стані війни, ну, я не думаю, що це такі неперешкодні якісь речі, пов'язані з тривалістю іспиту, якщо він буде трохи довший. Його можна розбити на дві частини і так далі. Тому це якісь, ну, це не переконливо, як на мене. Угу. От, відповідно, причини, в чому, чи це нерозуміння, чи це пріоритет якоїсь зручності адміністративної перед змістом. Там, я не знаю, це треба опитувати і серйозно говорити там з міністром Шкарлетом і з складом Міністерства освіти і науки, але, ну, всі фахівці, з якими я говорив, і професори, і навіть люди, які, ну, члени колегії міністерства, ну, вони, ну, з ким я говорив, всі не розуміють цього, що це рішення, ну, м'яко кажучи, не продумане. Зараз слово за депутатами, власне, вони будуть доопрацьовувати цей законопроєкт про мультипредметний тест і подивимось, в якому вигляді він, власне, прийде до наступного свого голосування у сесійній залі. Дякую вам надзвичайно за те, що долучилися до нас у марафоні «Незламна країна». Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, був з нами на зв'язку у марафоні. І просто зараз дізнаємось, які наслідки сьогоднішньої дуже